И зато нет. Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO. А, видеокарту шукать. Три. Видеокарту. Игровые консоли. Консоли и... Зашифрованный жесткий диск. А, это диск, что... 5000. Желтый. Ого. Треба їх і не трогати. А я? Підліп цей. Сходимо. Де цей вход? Цитадель? Цитадель, так. А тут же ж десь дірка должна бути. Ось я. Дірка в землю. Когось зустрінемо, може. Може. Якщо буде рюкзак великий свистіть. О, ти опять коли? То я ж не додівався. Це я. Не доодівався. Я свисну, коли не буде. А тут треба пропуск. Цитадель є? У мене є. У мене ж немає. Граната. О, тут ящики багато. Це є рисунки. Є якась броня. Є середній рюкзак. Ще рисунки. Так, а цих не було нічого, да? У мене середнього нема рюкзаку. Ноутбук. А, нам приставки треба, да? Не, ноутбуки. Ігровий консоль. Так, хтось іде, хтось іде. Ага. Бля, це ж не то носить. Це Сем-Тікс, Сем-Тікс. Блін, а де це я Сем-Тікс взяв? Взяв якусь, блядь, гранату, не та. Капець. Так ви не вдіваєтесь, тут же броня ось все є. Що ти там вдіваєш? Де броня є? Отут де скрізь броня є. А, все є, ти. Воно бронежилет вовка великий. Сюди. Та й, а... Дальше. Питай. Я бачу. Я вже на джелі. Хорошо. Глушать, наче рибу. Ключ у научного центру. На, і бери. Кота брать? А? Не треба кота вже? Не, ну... А не візу, так було. Тільки лисицю. Вроді жилет на три пластини. Я розстріляю я там. А, ну. У коліно йому і все, йому впав, бач? 5-300. Колінці. Під коліно. Ну, бояться, коли по чашечках дають. По жишках. Це большой рюкзак на три пластини. Ну, вже все, вже діти. А. Де великий рюкзак? Ось все. А тут на балконі? А тебе теж не було? Я ж каже, не пригодівся. А, я думав, що ти у діти зайшов. Ні, я прийшов. На легке. На легеньку. То, це там ще десь дверюся тут буде все. Та не я короні заберу. Чого ставить хлопцям? Та його, наверное, ніхто вже й не робить, да не. Все їх хтось вже. Уже люди коло нас. Вже прийшли по даній окороні? Ну побігли назад низом вийдемо. Ні, то пішли наверху, ну, на кришу, якщо то. З кришами легше буде. Да не зовіть, то вб'ємо їх, та й все. Та що, йдем низом? Ну, пішли низом. Ну, десь хто-то на дворі гепає. Ну, ні, то ляпці. Як?
той самой, під землю. Ти буде наверх поліз? Ось у драбина то. Ано, вони бігають. Ано, люди бігають. Ultra One enemy threat appears low in this area. Двох бачу. Беремо одного, а ти другого. Плигнули на другий. Звалив. Але ж добить не доб'єш. Бо лежить. Ні, в той порт шукати ці. Тому єсть. То куди ми йдемо? Туди? Ну, біч там десь. А, це біч клаб? Да? О, магазин. Диві. Чи може тут? Ну, лежить, добив. Я добив його. Вони з поверху. Ага, проситься вже. Та вилазь нахер. Там десь столя в сусіднім домі шедик. Тут все ще бігає. Ultra One, an operator is near your location and requesting medical. Вот чи ні? А то і все тут бігає. Рюкзак не відкривається, якого хіра. Бунюк, відеокартом якихось. Не можу ніяк рюкзака відкрити. Та сю на сходах лежить. Тільки я не можу рюкзака відкрити. Відкрив. Воно бігає, понизу. Все, добігався. Воно ще на машині поїхало. Це нам треба було то ли в завдання взяти, як? Уничтожити людей. Послухай, тобі лежать моє. Що це за хуйня? Що це я по ньому стріляю, йому хоч би шов? Я тільки що теж не зразу його вбило. А ти... Двоє. Блін, я в басейні він. Наверху чи де він? Бля, ще один є? Так, да, я ж кажу, їх двоє. Яке? Я тільки що одного з води вискочив завалив. Ти де? Ще там один, за забором. Це ти? Це ти, Толя. За забором там, на моєму трупі він. А, ну там не... То боти. Боти. А там він. Там може боти, бля. Може в дом забіг. Дивіться, може в дом забіг. Бо я цього завалив, він був у... Блять, пожар. Він удом забіг. Він удом, наверно, забіг. О. То боти, сука. Ух ти, їдри, твої маші. Ти де на цих ботів, да? Це боти кит засипає. Не бачу, куди кидало. Будан, ти не бачив? Кає. Він був на моєму... Він нервно вдом забіг. З мого трупа. А де його оружие? О, це воно вже біжить. Де? Оно. Добивайте. Добийте його. Все. Ух ти, їбать, ще один. Ще один. Сука, це якась третя вже толпа, чи що? Скільки їх, блядь? Та перезаряжайся, блядь. А, ну наверху. А це ти наверху? Да. А де він? Толя, під домом? Завалив його. Е, один. Да, я. Наче щось Толя під тобою з дома стріляв.
Сейчас попробую тебя поднять, не знаю. Пробуй. То есть на коклик что-то показывает. Шахти все, да? Да. Аля. На якому этаже, кажется? Я забив его. Коло мене був. А. Тоді пробуємо цих чистити. Не пробуємо, а чистим. Так ще є, ще є. Ще біжай? Коло мене упає. А це бот, блядь, сука, злякав. Это задолбал. О, это цей же ж, ёбаный. Пак ты як. Сити хол. Короче, я взял Богдану цей пак. Я не знаю, куди шо пхать. Оце? Де воно стріляє? Корова. Нема коли ще за тобою. Що його тут брати, я не знаю. Ну що бери, все ж не забереш, та й все. Ключі бери якісь. Що... Дрейфуючи сумка з припасами. City Hall. Інструменти з Waterways. Так, наче все? Три приставки від Ділкорти бери. Немає. А, це ж то ж. Так, броні є, Сівовка, брюкзак є великий? Є. Так, патронів мало. Це бути не дають тихати? Да. Так, а тепер куди нам йти? Патрони є якісь? Мислю, ящик з патронами, да. Кир? Да. Є в мене. Тут у рюкзаках їх, подивись, цілий ящик, ось є, диви. Не один. Бо я взяв два ящик з патронами, два з бронею в мене. Давай я один кину зараз. Навірно. Та ще візьму, бо їх там. Мені вже не влозло нічого. Що ж таке диск, яке тут? Так, що? Я одну оцю взяв. А ну я пірку, що тут? Або я... Я одне взяв, а що тут цього? Рюкзак мародера. А що то за ящик? Так, хлопці, ми довго стоїмо на одному місці. Треба тікати. Це вічно хреновим кінчається. Побігли шукати приставки. Біжимо, знаєш куди? Де той базар? Ну, ігрова консоль у мене є одна. Ну то поїхав. Зачитало, так, зачитало одну. То її треба куди відправити? Біч чи куди? У біч клаб чи куди там пише? Евакуюють. Вложіть консоль в тайні, так. Да. У City Hall, так? Да? Ой, біч клаб. Ну ось аж сюди. Через всю карту треба бігти. Ні, то давай ще, це тільки одна, треба три. Ні, то поняв, будемо бігти і шукати разом. То там же вдома, там багато чуй. Важні документи. You've got hostile reinforcements incoming. Да, я тоже стрелял спочатку, ни хера ему не было. Тому клиент. Да, он стоит, тут ты... повалю на него и покажу. Да, оно не... Осешаю. Скуда? Не бачу. Вот там, где... Дому десь? Оно. Оно вони. Ага. По мені попало, сука. Наверно, креда. О, одного вбив, одного. Відкинув. Ну, куди воно стріляє? Там бути на заправці. Двоє було, дивіться, їх двоє було. Двоє було людей. Боти десь по їх стріляють, а ну куди воно стріляє? Він на сюди побіг десь. Сюди ложить, да? Да. Секретні документи.
Як тебе взять ігровою? Я одного вбив, і другого вбив чи ні? Та ні, ні, такого я не вбив, не бачив. Значить він десь бігає. Так що дивіться. А чого він ігрову консоль не зачитав? То ти не туди в біч клап треба було, Толя. Не тут, тю, блядь. То заебісь. Я думав, що це. Ну, біч клап же ж казав я тоді. Тут щось не цього. Коротше. Шукаємо далі, що значить. Там же ж написано біч клап. Там написано. Я щось дивився на клап, ти думав, що це воно. Це йос. Ні, я ж нажав аж усюди. Куди треба бігти? Побігли. Тільки не розбігаємося, а побігли. Я не знаю, він десь сховався, значить. Бо їх було двоє. Ну сховався, то і оружие не забереш, бо нема куди пхати. Так би він бігав би. О, хто це? Чи це бот? А тут десь базар, походу. О, десь мародер ще їх появляється. Оружие людське брали якесь? Я взяв усе. Я взяв. Мародера не можна завалити, то мені дали. На, то ти хочеш таке. Ти тільки його не провтикай. Це ось на. Де ти? Або давай я тобі, знаєш що дам? Лучше це, подожди. Любе тільки людське. А я тобі ось воно. Прокочене, треба, щоб воно повністю прокочене було. Ось у, бери. Болі голов, бери. Та нашу місць. А, ну давай я ну, покажу. Ну те, тоді одеси назад. Так, де? Тихо мародер. Тут. А, за зданням десь. Тут всередині не можу. Ось он наверху. Давай, вали. Це не він був, знаєш? Тут ще й труп якийсь, чийсь рюкзак, якась людина. Знайшов? Немає тут, я не знаю. Одного прибив, але... Толя, ось у він, біжи. А, ось у, лахмати, диви. Щас, ти подожди, подожди, не бейте. Я стріляю. От, стріляй, диви. Диви, не хватає. Патрони. О, хтось його забив. Це ж я, тіпо. Зверх. Це ти забив? Да. Не защитовував. Це капець. Точно ти? Та я ж, а що все ж. А чого не защитовував? Короче, на вулку, назад його. Не защитовував. Опа, мене викинуло, навірно. Не вовно. Ні, пустило, отпустило. У мене рибки були. Ну не знаю, я дав оружие, я це я забрав, в мене... Ой, коротше... Чого воно не считає? Так, біч клап ось у. Тільки не... Ай, радіоси. Ігрову консоль. То нема що ложити. Прийдеться ще раз йти. Ще не раз. Не роз. Із свого і то краще стріляв. Але має щось відкриється нове. Це, мабуть, коло магазина, там ящик більше все. Чи я бо тут. Ой, а сьо він. Ось цей ящик. Де? Сірий ящик ось. Це ж біч клап, мабуть, цвітається район. Да, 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 він. Давайте пошукаємо ще тут. Ну давай, побігаємо по всьому, може десь консольці. Я тут все перечищено. Відеокарта, ігрова консоль. Ти, то так часто вони випадають.
Цитадель, є пропуск? Є. Є. Відкривай, може тут буде. Тут, наче, чимала така. Не, 3 минути, звісно, але... Уже відкрито воно. А. Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area. Advise moving to an extract point. Десь ніде не видно його. Криму, або її вичистили тут. Всім треба ігрова консоль. Чи? Пробігати по дому. Ого, щось таке свистить. На эвакуации. Да. Куда она? Тут все побегло. Побегло. Все уже радиация около нас. Может, это надо было оружие мне у того забрать? Да, я броню. Все. А в мене котоє. Коротше, побігли радіації. Не стріляй його, не встигне. Встигнем чи ні? А що, підійшла вже? Запустила. Та я біжу, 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 біжу. Запускай, запускай. О. Блін, противогаз є? Є. Щоб зберігати його. Extraction is no longer possible in that area. Get to an alternate extract point. Да, ты там эвакуируешься. Трошки отбивки. Все трошки. Швидко, мало-мало часу. Нема тут без білетчиків, ніхто не біжить. О, це завдання буде довге в нас. Нічого, зато насичене таке. Буду чим зайнятися. А я в басейн пригну і таки випірнаю. А той стоїть, добре, що він мене не вернув на Толю отвлікся, чи на тебе, не знаю на кого. Та я його хоч не пору. О, припив. Оружие цього вражеского цього исполнителя евакуировано, я зачитав. Ну. А, ну це просто що я брав. І мене ж, де ж то це було? А чого ж ти з нього не міг убити? Вбивав бота. Чи ні, цього? Це бота, то це сам. Я не знаю. Це бота, а треба було не мого і не моїм. А якщо ти брав, то чого ти не стріляв? Ні, ти... та ні, тому зачитало не те, що твоє.